Як завжди, мої вітання. Ну так сталося, що тільки вчора я виклав ролик саме той, де ми ловили гарних, чудових риб. Ну, можливо, це все і до пригоди. Вчора, ну, по моїй інформації, особливо риба не ловилася. Мабуть, того, що не було тут нас. Привіт, Мордоша. Доброго ранку, да. Друзі. А взагалі, що я хочу, я так, ну, собі завжди міркую, що я хочу сказати вам. От, ви знаєте, таку рибу, як щука і судак, до неї потрібен окремий підхід. Ну, тобто, дивіться, колись був такий собі костоправ, якщо я не помиляюсь, Касьян, неначе. Да. Так от, ось він, да, ось він, ну, в определенний, так би мовити, час він приймав тих або інших людей. Тобто, якщо він зранку приймає дорослих людей, то ввечері приймав дітей. А саме чому? Ну, тому що для того, щоб, ну, управити дорослу людину, треба, ну, так би мовити, зусилля одне, а для того, щоб управляти дітей, то зовсім інше. І щоб не нашкодити дітям, от, він так оце все ділив. Ну, таке ж саме наподобі і відбувається саме со щукою та судачком. Тобто, якщо на щуку ми робимо проводку таку довгу, затяжну, 2-3 оберти, то судачками шукаємо, звісно, в інших місцях. І також обов'язково ми по-іншому все це відбувається. Тобто ми стукаємо, простукуємо майже кожен сантиметр. Також вага інша грузків, тобто на щуку ми зменшуємо вагу, на судачка навпаки треба. Да. Ну, я нічого нового не сказав, звісно, але ж, ну, по роликам ви все бачите. Тобто рибу ми знаходимо і ми ловимо саме ту рибу, котра саме в цей час, ну, більш-менш ми вважаємо, що вона активна. Не ловиться щука, їдемо на судака. Не ловиться судак, їдемо на окуня. Не ловиться окунь, не щука, їдемо на щуку, окуня, судака і так далі. Отже, ми починаємо. Якщо ви бачите цей ролик, значить, у нас все вдалося, і, звісно, ми рибку підловили. Все, слідкуйте, як завжди, все показуємо, все розказуємо. Якщо є питання, обов'язково запитуйте, пишіть в коментах, бо декого зустрічаємо на водоймі, ну, не всіх і не завжди. Так що, ми потулили. Дивіться, скільки карася, до речі. Тобто, карась ще присутній, хоча дуже багато передохло. Ну, що хочу зауважити, чаяк стало менше. Да. Тобто, ну, масовий мор, можливо, вже закінчився. Кола завжди була і є одна із наших улюблених приманок. Ну, саме на цій особливо водоймі. Ось, Макартовське водосховище. Дивіться, це просто класика жанру. Є перша риба, друзі. Гарний, швидше за все, судачок. Мандулка. Думаєш, судак? Да. Або він щука та канділябри. Ну, таке враження, що трішечки десь під баграми, можливо. Гадаю, зандер. Зандер, так. Да. Зандер. Да. Люцепір. А, він під баграми. Ну, судачок непоганий. Дивіться. Мандулка. Ну, тобто він цікавився нею. Все. Ось такий невеличкий. Мандулки, друзі. Як завжди, мандулки ми можна придбати саме ті, які ловлять риболовний магазин рибачок на 129-му Андрюхи. Ну, а також Джих, да, Джих завжди. Це, я вважаю, один із самих кращих магазинів по силікону. Ну, вибір силікона. Хоча у Андрюхи теж дуже багато. Крім силікона та мандул, там теж багатенько чого смачного є. Да. Наступний судачок.
Ну, по відчуттям непоганий. Ну, таке враження, що знову риба багрена, друзі. Не знаю. Хоча це вже силікон спрацював. Ні. Такого ще. Дивіться, повний пакет риби. Оце да. Хоча дивіться, скільки луски, дивіться. Стара сітка. Да. Ну, повинно бути колись весело. Ось вам, друзі, будь ласка, перший щупачок. Поки вигнули. Та ні, воно щось таке. Хоча краще, да, брати. Треба вже... 2-3 підмота і, будь ласка. Це те, що я казав. Ой-ой-ой. Да, тільки... Ой-ой-ой. Тільки... Ось так. Бери. Да. Невеличка щучка. Ой, маленьке таке, да. Таке симпатичне шото. Ну, на. Невеличкий, ні. Він накрив і що, дивіться. Да. Ну, все ж таки він цікавився, а? Ну, в ямі він. Зараза мала така, а де ж зараза та, що покрупніше, а? Цікаво, цікаво. Давай, давай, ну, давай. Ось так. І мене покупали. Все, і відклеїлося. Масло. Так вона вилить, приманка, взагалі. Так, да, так. Да. А, вона розламалася зовсім. О, це цікаво, дивіться. Двійники геть негодні. Да. А може напасть? Може, так, да, вже зараз подивимося. Або виплюнула. Друзі, дивіться, який смог стоїть цілий день. Ми думали зранку, що це туман, але це щось інше. Ну, повітря таке важке, якщо відверто. Такі бувають. Незрозумілі, негаразди, негоди. Є місця, в котрих впевнені. Та не треба. Ні? Чи маленька? Невеличка щучка. Да. Знов невеличка щучка. Да. Давай, тікай, мала. Ой-ой-ой, шах. Да. Що там проходить, бачиш? Де ж гарні щуки, а? Малявки це таке собі. Так, ну, шахта, треба доставати, друзі, зараз буду доставати. Да. Так, пасть вона ще не роззявляла. Давай закривай тепер. А де вона дінеться? Наступна щучка. Це вже трошки більш-менш крупніша. І знову шахта, друзі, дивіться. Така сама, да, ну трошки крупніша за попередня. Ой, шахта. Шахта, да, дивіться. Жах, жамкає так, що ж. То за краєшок, да, хватає? Дивіться, в самій шахті. Якось так. Друзі, тільки що в Марадоні була покльовочка і, будь ласка, я добрав цю щучку. Ну, що цікаво, немає її зовсім в міляках. Ну, десь мінімум 3 метри. Давай, ні, не треба. Зійшла. Бачиш, як класно. Да, то така щучка вже. Де ж крупна, а? Де крупна? Крупна є, я сподіваюся. Тобто щуки всі в шахті. Да, і щука, якщо бере, то жадібно. Відчувається покльовочка, ну погода і їх, дивіться, вітерець. Ой, будь ласка, сонечко затягнуло трошечки. Так що, все для неї, все для тебе, і силікон, і філя з Марадона, всі на місці. А ось кидаємо сюди ближче,
Нуль. Мандалюк? Так, друзі, зараз. Щоб ви розуміли. Дивіться, судачок. А на що? Зараз побачите. На веселку. Ось вам, будь ласка. Мандулка рулить. А веселка є у Андрюхи на 129-му. О, риба гарна. Дивіться. Ось вам, будь ласка, і марадоші щось треба, да? Давай, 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 я візьму. О. Так, це малий, відпускаємо. Щука. Маленьку приманочку. На маленьку приманочку. Нарешті марадоша розновився. Гарна риба. Хороша, дуже. Нас понесло. Так. Нічого собі, мамулечка! Тримай. Якір скидай. З почином тебе. А приманка маленька-маленька. Да, дивіться. Трешечка. Хорошо. Вот такая приманочка. Да? Вот, будь ласка, вам зараз побачимо. Масло без точки сейчас. Так. Ось так вам. А ну, можете ящик развернуть? Да. Спасибо большое. Ласка. Возьму и покажу людям. Да. Писник. Дочекався. Бачите, я ему невеличких ловлю. А марадоша хитрий. Дивіться, яка красунечка. Корсанчик. Да. Все. Ну, ви бачили все. Займаємося рибою. Трюндель. Ось, будь ласка. Да, до речі, це ми колись такі дуже у нас гарно працювали. Це півторашечка, да, півтора дюймова, да, дивіться. Це просто так, то кажу, думаю, кіт. Знов руле маленька приманочка. Попало, я сижу, оно дергається. Будь ласка, да. Ми ракушка. Намагаємось, ні, невеличкий судачок піймати крупну рибу, збільшуємо розмір приманки, а все навпаки, будь ласка. Да? Бачимо від голови собі. Зараз побачимо. У одного напрямку. Так, вроді неплохая. Угу. Да, вона хороша. Давай. Так, все, я поки притримаю. Может, где-то кажется, но была только что. Казалось, что я даже поднять не прокрутить не буду. О, ударила. Ого. Это нам не обидно. Да, гарно щука. Оп. Красунечка. Фух, півторашечка. А дивись, і випала та приманочка. Так, там слабенький двійничок. Ось вам, друзі, дочекалися. Півдня не було взагалі. Ну таке щось там тикне, там дуже слаба. І ось, будь ласка, друга половина дня. Ось вам. Ось вам, друзі, будь ласка, невеличкі приманки рулять. Не надо, ну, дивись, якщо зійде, то... Вона така непохай, вроді. Ого. Да, гарна щучка. Зійде, так зійде. У нас там є декілька штук. Достатньо. Зійшла. Смотри, так вона порва поламала. А, о, це вже другий зломаний двійник. У мене теж стоїть маленька, але тільки колір лох. Зараз спробуємо. До речі, перед цим у марадошки був зріз. Щучка зрізала. По самому флюру. Саме той маслечко. Зараз перевіримо. Чи нема різниці, який колір їй. Ну, поки гіменечко не хоче. Ну що? Хочу сказати, тільки що був сход у мене на це невеличку налог, да. Предатор полтора дюймовий. Щучка дибнула. Ну, там невеличкий двійничок, тому це ще та можливість піймати її. Там воно навіть, якщо гарна щука, і через зуби до тіла не достане. Ні, немає.
Не повтори, не повторюй. Ну, трішечки вона підсмажилась. Ось він, дивіться. Бог тебе здоров'я. Майбутній судачара. Це цього року? Так, скажімо, що за все, да. Дивіться, яка кормова база в нього. Майже за рік, за літо наїв таку пику. Там двійничок такий, так, да, швидше за це щука. А може і не щука. Зараз побачимо. Ну, зараз побачимо, що це таке. Так, щучка. Невеличечка. Щучка, так. Да. Та ну як невеличка, нормальна щучка. Ну давай, дивіться. Дай. Ось, ось, ось вона. Опа! Опа, я взяв. Дивіться. Ну що, це найди було? Так. Да. Да? Ну, стільки покльовок за одну проводку. Попало, фільмочка, візьми. Стільки покльовок за одну проводку. Наприклад. Ось, друзі. О, випало. Да. Ну, випала невеличка приманочка і будь ласка. Гарна щучка. Будь ласка. Та ні. Да. Да. Ти мале. Да. Тебя кидав. Ой. Друзі, жор. Жор маленький щучок. Ні, маленький судочок, але ж. Ну, жор. Дивіться, шахта яка. Ух ти. В місті живуть. Да. А що ж розмір детський сад, да? Дозволяє. Ну, да. Іди, малыш. Ну, зато приємно хоч покльовочки. Так, звісно, лайтову паличку б. Таку грам до 8. То така б рибка була б взагалі. Відчуття були б бешені. А ну, ну майже кожний закид покльовочка йде. Не знаю, зараз подивимося. Маленька приманочка, 12 грам, мородоши 14. Ні, як завжди, онлайн не хоче. Так, ну ми ще трішечки зараз побавимось і їдемо на справжнього судака шукати. Так що не перемикайтесь. Покльовки, без покльовки, підсіла. А, є судачок, але ж він, бачите, накрив. Не дуже він активний. Але ж. Все, друзі, судаком у нас, як в рулетці, зеро. Не на ту лошадку ми поставили. Хочу сказати, що він відгукнувся. Зустрічали знайомих, то піймали і гарного судачка. А ми стали, ну, не на ту ділянку. Ну, це таке. І вихід у нього був коротесенький, тому ми не попали. Ну, нічого. В цілому, риболовлені задоволені. Мородоша, всім пока. До нових зручних, героям слава. Всім до нових зустрічей, як завжди. Підписуємося на канал, хто зайшов перший. І не забуваємо ставити подобаєчки. І також поширюємо наше відео, бо воно буде постійно, я так вважаю. Поки ще живі. Всім пока. Щоб не злазити.